Сьогодні голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець мав зустріч із представниками Агентства ООН у справах біженців в Україні. Ця організація готова допомогти коштами найбільш вразливим категоріям вимушених переселенців із ремонтом приміщень їхнього компактного проживання, наданням правової допомоги. Домовились напрацювати конкретний план нашої подальшої взаємодії. Зі слів Ігоря Табурця, сьогодні на Черкащині вже понад 108 тисяч переселенців, і ця цифра зростає з кожним днем. Область перестала бути просто транзитною для внутрішньопереміщених осіб. Тут вони знаходять прихисток. Їм допомагають із поселенням і рештою необхідного. Окрім того, Черкащина є учасницею державної програми з будівництва житла для переселенців. Зокрема, в обласному центрі планують звести новий мікрорайон на 100 тисяч квадратних метрів.